Ми знаємо, наскільки ворог поганий, неадекватний. Ти знаходишся просто у тьому вогні, у тому чорнобаєві. Це пережитий жах. На що ми настроєні? В першу чергу, на душевні, духовні якості людини. Як людина то має, то вона своє почує. А медитації, вони потрібні. Ви просто їх любите, любите кожну травичку, любите проміння. Головне, щоб людина до цього підходила із відкритим серцем. І ми побачимо ще нормальні, хороші часи і будемо всіх чекати в гості. Дорогі мої підписники, ці недільні медитації я буду концентруватися на пророцтво. То ті, які дуже злюбили це, що ми робимо пророцтво, прошу, запишіться, щоб ви побачили, як пророцтво робиться під час медитації. Якщо ви маєте питання відносно вашого міста, якусь іншу дату, Білорусі, Росії, Польщі, що буде в Молдові, то ви можете стрибнути в цей час, ви будете мати особисту можливість побачити ці речі. І це дозволить вам розширитися духовно. Моє ім'я Тарас Мочула, я є духовний провідник. І якщо ви хочете розвиватися душевно, то це дозволить, щоб ви зцілювали не тільки вашу душу, але і розум, і тіло. То прошу, підписуйтесь на цю медитацію. Ви можете мені вислати імейл. Оплата за цієї маленької медитації є $10, які ви можете вислати на мій PayPal і навчитися, як самі ви можете пророкувати. Фантастично. Оксано, довго чекали. Слухай, 40 хвилин чекали, щоб з'єднатись. Я не вірю. Це вищі сили так зробили, чи що? Я не розумію. Дивіться, як я трошки в транс ходжу, у мене вібрації вверх йдуть. Ага. Ця техніка, ломається. Я надо вас бачити. Я чув про таких людей, що можуть таке робити, але в мене, дякувати Богу, ще таке не було. Та і у вас буде. І буде, так? Ну, це можливо, це можливо. То я хочу всім нашим глядачам зараз подякувати, що вони приєдналися до нас. Ми це записуємо, але це дозволить нам тоді, щоб ми зосередилися на якісь цікаві моменти в цьому інтерв'ю з Оксаною. І знову, хто почав ото «Чорнобаївка відьма»? Де це почалося, цей, як би сказати, слоган, чи як це, цей псевдонім? Та який там псевдонім? У мене є багато моїх учнів, послідовників, ми багато навчали людей до війни. І коли сталося так, що війна почалася, тому що в Херсоні проживаємо, то ми прийняли рішення з сім'ями, ми маємо гіпнолог, який в Миколаєві живе, в Херсоні сім'єю. Ми прийняли меседж від вищих сил, що нам треба залишатися тут. Ми будемо під охороною, але й ми виконували деякі справи на енергетичному рівні, тому як нам важко не було через які вони проходили іспити, ми вирішили залишитися досі. Продовжуємо працювати в цьому скрутному становищі, але працюємо. То люди, які за периметром, скажімо так, бо десь в Україні, за кордоном, і нас підтримували, дзвонили і дуже часто казали, виїжджайте, там дуже небезпечно. Але ми продовжували тут жити, і мої люди, які вчилися, наче почали називати вони чорнобаївською відьмою. Так і повелося. Але ж до відьмацтва я не маю ніякого відношення. Я є гіпнолог, я є контактер, я посередник між фізичним світом і світом енергії. То я маю зв'язок з тим невидимим світом, який називають там по-різному. І ангельські кордони, як називають, так, і вищі сили, все, що зв'язується з вищих світлих сил, немає проблем, ми зв'язуємося. Mm-hmm. На енергетичному рівні працюємо, не робимо ніякі маски. І перший раз, коли я передзвонив тобі, бо ти, як я вважаю, більше такий медіум, ти відразу відчула мої вібрації. І я не хочу все зосередити на себе, але я хочу, щоб люди зрозуміли, наприклад, як ми, люди, які займаємося духовними практиками, як ми один одного оцінюємо. То якщо ти зайшла, ти як заходиш, як ти мене розумієш і мої наміри? Дуже просто. Для когось це складна наука, для мене дуже проста. Я чую вібрацію. Угу.
І як мої вібрації зрозуміти? Як вони тобі підходять? По-перше, я чую голос. Угу. Я чую ті вібрації, які не є для мене, скажімо так, відразливими, так? Угу. Я чую, як людина розмовляє. Чи вона розмовляє від голови, чи від серця, кажу. Угу. Багато є ознак, але ж я ніколи не орієнтуюсь ні на соціальний стан людини, ні на зовнішність. Я орієнтуюсь більше на вібрації людини. Навіть яка вона буде, коли вона буде мовчати, я буду бачити багато того, що треба побачити. Угу. Немає такого лікарського рецепту, так? Точно працюю з тою людиною чи з іншою. Я як провідник відчуваю вібрації. Угу. Можна мені казати, які завгодно речі, приємні або неприємні, я буду бачити, ну, про людину. Угу. Те, що називають дух, душа, енергетичні вібрації, колір енергетичний і так далі. А також я бачу дефекти, деякі неправильні, скажімо, енергії, які блокуються або не так взаємодіють соціумом. Ну, це дуже, дуже тонка настройка, і передати або розказати за 2 хвилини я не зможу. Я до цього йшла багато років. Наприклад, коли я звернувся, і чому я з охотою хочу зустрітися з вами, я відчув вашу силу, але це не тільки сила, це, як би сказати, розуміння. Я відчув ваше розуміння. Так само ваш милосердність, отаке, як би сказати, відчутливість, співчуття і розширеність, це, що я відчув. І так само я відчув, що ви не людина егоїстична, де ставить своє «я», наприклад, мене треба показувати, мене треба на першій сторінці і таке подібне. Ви розумієте свою роль. І то, чому це цікаво з вами спілкуватися. Тому що я думаю, що людям треба зрозуміти, що ми, як займаємося в цій галузі, може, наприклад, ми працюємо з такими самими людьми, але ти підходиш свій спосіб любові, я підходжу своїм, але вони є дуже взаєморозумінні. Бо істина – це є любов. Ти бачиш любов в одній способі. І я, як захочу, наприклад, у твої вібрації, я відчую дуже таке розширення, але так само дуже заземлення. Знаєш, ти не тільки летиш по літах, ти так само є конкретно скоординовано тут на землі. І то, чому для мене, як людина з Канади, мені цікаво, наприклад, відносно, які мені програми вести для українців, тому що ти знаходишся просто у тому вогні, у тому Чорнобаєві, який скибили скільки разів, розбивали тих москалів. Ти чула всіх цих вибухів, але ти знаєш Україну знутрі. І мені цікаво, на моєму каналі, ми навіть сьогодні говорили із моєю командою, що потрібно українським людям, що потрібно для їхнього розвитку. Я дам вам декілька секунд тут зорганізувати ваші думки, але я почав свій канал, бо я відчув, що буде великі проблеми з травмами. Це є велика, це не є легка війна, це війна з багато полоненими, багато людей, які повітряні оці загрози, і це сприяє на людську психіку. І зараз, наприклад, люди звертаються до психологів, або психологи починають розвиватися, знаєш, як нам помогти, психіатри, як помогти. І вони не спроможні, тому що я бачу, що як психіатри, що ми будемо? Давати всім людям антидепресантів, щоб вони, знаєш, сиділи в такому ступорі. Або, наприклад, психологи, які працюють з свідомим розумом, працювати з травмами забирає десятки років. А тут люди мають розвиватися так, щоб вони назад прийшли до роботи, назад до сімей, назад до свого розуміння. І як би ви на це порадили? Що Україні потрібно? Порадьте мені. Порадити, як спеціалісту, ви ж мене знаєте, як добре взаємодіяти з людьми, але я можу дуже масштабні речі казати. Перше, український менталітет, ментальність, це треба враховувати. Дуже емоційні люди, здебільшого відкриті. Є такий прошарок, що трошки для себе, до себе, так? Це ми все знаємо. Але коли людина переживає такий стан воєнних дій,
не природні для українського народу. Що ми бачимо і з чим досить часто зустрічаємося, це пережитий жах. Навіть не страх, а жах. Цей жах на професійному рівні буду казати, цей жах, який як енергія, як пережита емоція, дуже сильно заходить на серцевий рівень. Це те, що людина головою переварює, розуміє, а жах і страх пережитий сидить отут на серці. Це дуже така проблема для людей вагома, бо мозок може забути деякі моменти, так, пережити емоційно, витягти страх і жах наружу, поверхнево, да, таке, щоб на поверхню і нейтралізувати його. Це дуже складна річ і дуже складна задача. Чи працюють психологи на цю тему? Так, я, ми самі знаємо, бо ми самі відповідь на це знають, що психологи стараються, психіатри стараються, але, наприклад, вони відносно кожної людини, але їхня терапія обмежена на тіло або на поведінку, а не на як знімання енергії, знімання страху такого. І для них знімання страху є, ну, ми ще тобі дамо трошки антидепресантів, іди додому і заспокойся, так? Але страх знову, кошмари знову приходять ночами. І це неможливо. То, наприклад, навіть відносно практик, як би ти порадила, які практики люди могли почати вживати для себе? Дивіться, є люди, я розділяю людей на різні психотипи, так? Є люди, які дуже сильні, у них душі досить розвинуті, є молоді душі, да, на землі, які заходять сюди, в них одне-два життя, і вони навіть не знають, як в нормальному житті пристосуватися. Є сильні люди, є слабкі люди, є люди специфічними, скажімо так, енергіями і настройками. Але те, що стикаюсь я і моя команда, і мій колектив, з те, що ми зараз стикаємося, це допомога, реабілітація, не по протоколу, скажімо, так, як медицина працює по протоколу. Людина звернулася, в неї безсоння, в неї апатія і так далі, і так далі. І ви, як ви кажете, антидепресанти і так далі. І, ну, скажімо так, допомогу хочуть і можуть дати, але на якому рівні? На фізичному. На енергетичному рівні це працює інакше. Як я спостерігаю за людьми, це транс. Те, що багато дає позитиву для людини, для кожної. Комусь треба регрес, комусь треба в простори піти, да? Поспілкуватися з своїми вищими енергіями. Тобто людина в житті після таких страшних випробувань може залишитися одна. І навіть перебуваючи в соціумі з близькими, рідними, переживає стан, що нікому не вона не потрібна, що вона, ця людина, не знає, як рухатись далі по життю. То коли ми стикаємося з такими проблемами у людей, ми ведемо у простори для релаксу, для того, щоб цю причину, першу причину обнулити. Це енергетичні практики, і ми працюємо на енергетичному рівні, і ви будете працювати ще багато років. До цього ще офіціоз медицинський не дійшов, да? А ми практикуємо, і ми маємо деяку статистику, бачимо, що людині хоч трошки-потрошки ти допомагаєш зайти в нормальне життя через те, що людина знає, що десь там, в тому невидимому світі, за тобою стоїть твоя команда, ангели ти і так далі, вище я, так? Ми ж це знаємо. І коли людина знає, що в неї десь щось, хтось, якийсь куратор, гід стоїть і переживає за неї, може дати якісь настройки енергетичні. Це те, що закладено в кожній людині. Ми просто цей потенціал показуємо людині, так? Угу. Так же ми працюємо. Угу. Комусь спілкування треба, комусь треба обнулити енергії, більш рівень вібраційний підняти. Комусь треба, наприклад, людині треба обнулити цей жах, цей страх. І ми повертаємо людину до пережитого моменту і робимо знак «стоп» або перепрацьовуємо реверсом, так, флешбеками. Багато різних практик є, і я бачу, що ці практики дуже добре працюють на індивідуальній основі. Ну і таке беремо середньостатистичне значення, і потім працюємо так, як на 10 людей допомогло, а на одну людину може не спрацювати. Тобто індивідуальна робота – це найголовніше. Угу. Ну, кожна людина може це зробити. Я, як на своєму каналі, стараюся показувати, що не тільки я можу пророчити, ви маєте
ці можливості самі. Я навіть і ввів таку медитацію, де люди можуть вибрати якусь дату і стрибнути в ту дату, щоб це відчути. І ці всі практики, це навіть і йдуть. Дуже люблю оцей, як би сказати, оцю книжку Біблія Томаса, де він каже, ви маєте дивитися у собі, і в собі ви всей всесвіт покажеться. То це є хороша можливість для України, щоб зупинити, що ви робите, і подивитися у собі. І я думаю, що у цієї практики, у цього практику, де ви витягуєте цей жах і дивитеся в собі, ви тоді починаєте розвиватися, ви тоді починаєте змінюватися, і ваша поведінка змінюється. Одне, що ви сказали, є, наприклад, попробувати, які способи працюють найкраще. І дуже цікаво для мене було, що я навчився всі ці процеси регресології, медитації, таке подібно, і я вживав для клієнтів. І коли клієнт приходив, то я тоді думав, добре, ми зараз візьмемо їх до їхнього дитячого часу, таке подібно, де старший буде говорити з молодшим, таке подібно. І я зрозумів, що спочатку я всі ці техніки вживав, бо я їх навчився, і я думав, що це правильний спосіб це робити. А тоді, коли я почав робити оці духовні регресії, іти до духовних царств, то я попросив, щоб духовний провідник повів їх. І я тоді почав вчитися від цих духовних провідників, як вести сеанс або вести людей. І ви праві в тому, що люди мають навчитися заспокоїти себе. То, наприклад, через гіпнотерапію вони заспокоюють своє тіло. Але їхні душі так само мають заспокоїтися. І багато разів, наприклад, у храму божественності, де я працюю в цьому храму в шестому виміру, вони беруть їх до якогось водограю, до річки, де вони в цій воді, в цій святій воді відчують таке заспокоєння. А тоді я навіть і мав таку ситуацію, де вони могли болота ставити на своє тіло і відчувати енергію болота. А ще одну клієнтку я мав, яка, вони їй сказали, що вона має збирати ці квіти, і з ці квіти вона має їх їсти. І через їсти інші енергії заходило до неї. То вони показували спершу, перед тим, що травму знімати або жах знімати, треба перше заспокоїти не тільки тіло, розум, але й душу. І коли вже заспокоїли душу, можна тоді почати якусь знімання травм чи якусь енергетичну роботу. Як у ваших способів? Чи воно так само воно працює? Я здалеку почну, я зрозуміла питання. У нас способів досягнення результату досить багато. Я поясню, чому. Коли ми практикувати почали активно, дуже активно, це був десь 17-й рік. До цього я збирала всі теорії, придивлялась історичні моменти, вивчала дуже багато літератури. Це не один десяток років. Майже все моє життя пішло на те, щоб вивчити те, що мені цікаво. Бо сама езотерика, вона має дуже багато напрямків. І не всі ті напрямки пропонують корифеї, мені були цікаві. Я не люблю ті практики, де все базується на тому, що ось вам світло, ось вам кохання, любов, і працюємо. Є реальності життя. Я почала опрацьовувати такий матеріал Парацельс, все, що можна знайти про Піфагора і так далі, потім Лі Керол, і всі світила сучасні і історичні, і так далі. Потім ми вчали психотип людей, і на чому ми зупинилися, що нам пасує до роботи реально духовні транс. Не конкретно регрес, не конкретно якийсь напрямок дуже вузький, це не підходить, тому що людина живе життя, вона не кіно дивиться. Це не подивиться кіно, зробити стоп, повернути кадр назад і знову спочатку почати. Людині треба допомога тут і зараз, ми ж це розуміємо. Угу. Деякі регреси, так як і я працювала, мені дуже тяжко з цим регресом, особливо коли це переживає людина біля смертних досвід. Знаєте таке, да? Коли людина переживає той момент, як він це з цього життя фізично йде, розтілюється в світі енергії і потім знову воплотиться в земному житті. Це дуже важкий стан для людини, яка перебуває в тому регресі. Також я помічала, що багато регресологів заводять людину, ставлять на доріжку
доріжку життя, і ця доріжка життя не співпадає з досвідом тої душі. Вияснили, що дуже багато є моментів, які працюють з похибкою. Тому як ми працюємо? Перше, я настроююсь на енергетику людини. Я чітко відшукую першу причину, що з людиною сталося. Або то переляк, або жах, або біль. Не може людина простити якісь проступки іншій людині близькій, так? Або пережити стрес. Як ми працюємо? А якщо з людиною індивідуально, то людина сама показує, що їй треба, і орієнтуємося на це. Якщо в людини є дуже високий вібраційний частотний ряд, як я кажу, зразу незмінно йде до своїх вищих, у ті простори, так, що ви кажете, і енергії відчуває, і бачить, і аромати відчуває, і поглинає ту енергію з великою благостю. А є люди, які зовсім не переживали і не знають, в досвіді немає того спілкування з вищими енергіями, бачать ангельську енергію і самі відмовляються її сприймати. То це поступово-поступово привчаєш людину до думки, що ти не один, що білий світ – це не тільки кіт, собачка, дерево, стілець і так далі. Тобто людині треба розширяти простори, підсвідомість. І тут включаємо в працю те, що людина може на якомусь першому етапі прийняти, сприйняти, але ж стараємося так, щоб людина вийшла на духовну рівні, мала якийсь свій досвід, щоб він її зацікавив, і людині захотілося знову туди мандрувати і цей досвід розширювати, брати, знаєте, не з тим, що нам соціум наразить, які енергії, хто там з тобою балакає, хто тобі що передає. Це дуже такий, знаєте, спосіб дієвий маніпулювання людиною. Що нічого там зверху немає, знизу немає, зліва і справа немає, є тільки ти, твоя сім'я і соціум. Це неправильно. Це ми так з працюємо. Якщо людина може відкрита серцем, душею, ти її заводиш, вона йде у світ енергії, вона буквально поглинає і спілкування з ангелами, з вищими ястями, просторами, і цей досвід не залишається для людини безслідним. Оце важливо для нас. Угу. Де як людина виходить з такої праці, з такого зміненого стану після сесії, коли ми бачимо, який ефект, да, на зовнішності. Людина що? В неї очі світяться, в неї навіть лице змінюється, так? Ви ж бачили цей так, так. Ефект? Не тільки то, але я зауважу, що жінки молодіші відразу 10 так, років виглядять. Зморшки нема зовсім. Нема. Очі блестять. Дуже цікаво, знаєте, як ми були на навчаннях, у нас були такі досить дядьки поважні, і не могли таку людську емоцію видати на людину. А після трансу ти ж вже як з маленькою дитиною спілкуєшся. Ти ж не з людиною спілкуєшся, з її духом, душею. Ти її ведеш на простору, на тобі такий дуже сильний тягар. Ти повинен витягнути людину на вищі простори, да? Де все чисте, біле, поважна енергія виходить на спілкування. Все дуже таке піднесене, да? І людина розслабляється, і з повагою відноситься і до себе, і до післясесії, до людей, до всього живого. Були такі в мене приклади, як жіночка одна вийшла із цього стану трансу і каже мені: «Оксана, я перше в житті бачу, як повзають комашки по траві. Мені все таке рідне, мені все таке цікаве. Мені хочеться звільнятися в свою сім'ю, попросити пробачення і життя почати наповнювати більш конструктивом. Вони виглядають по-іншому, вони йдуть до перукаря, вони смак життя відчувати починають. Mm-hmm. Тільки за того, що вони побачили своїх, тому невиданому для ока світі». Mm-hmm. Розумієте? Оце цінно. В душі у людини є милосердя, то що ви за людей кажете. Якщо в людини немає милосердя, якщо людина не здатна це милосердя і нормально в сенсі слова любов проявити, оце що кажуть, любов. Яка любов? Вона на сердечному центрі, те, що з'єднує через дух нас тим світом, яким очима не бачимо. Якщо людина це переживає, я не можу словами це описати. Вона смак життя відчуває зовсім в іншій якості. Оце моя праця, праця моєї команди. І я після спілкування з вами зрозуміла, що ви туди цю ціль
та також настроєні бачити так же світ і життя так само, як і ми. Але інструменти у гіпнологів так можуть відрізняти. Але кажемо ми речі, ті, що нас і вас будуть об'єднувати. І додав, наприклад, ти говорила, як люди відчуваються оцю невинність, оцю наївність і таке подібне. То Ісус, я дивлюся на Ісуса не як Бога, бо сказати, він у християнській релігії, вони кажуть, що він Бог, а він себе ніколи не казав, що він Бог, він завжди казав, що він є рабай, він є учитель, я дивлюся на нього як мистик, він йшов по 40 днів був у пустелі, щоб тим медитувати, і він, в нього є дуже багато ці цікаві метафори, він казав, що я хочу, щоб люди, наприклад, діточки, приєдналися з ним. І я це зрозумів, що він до людей звертався, що вони були більші як діти, більше наївні, тому що так, бо в цьому наївність, де ви любите кожен один одного, ви не дивитеся на їхній статус, ви не дивитеся на їхні кольор шкіри, ви не осуджуєте людей, ви просто їх любите, любите кожну травичку, любите проміння, хочете побігти на пляж, побавитися, і людям потрібно це трошки відчути на собі. І у відчуття оцеї наївності, це де вони починають розвиватися, це де нові навички, нові інформації можуть приходити, і вони можуть це посприяти. Але цікаво, що в нас і з вами є робота, де вони це відчувають на тілі, вони це відчувають на баченні. Бо у психологів, психіатрів вони працюють, вони стараються, наприклад, анулювати поведінку, що людина відчуває наркотиками, фармацевтичними способами. А ми стараємося зайти до тих місць, де вони відчувають оці відчуття, і тоді розвивати його, змінити, відчути ту любов і дати людям оце любов. Я не знаю чому, але відразу я починаю говорити, то відразу мурашки по шкірі йдуть, як не знати, що на оцю тематику. То вони заходять так просто через серце, я не знаю, чи то чуєш, через голову, і так вібрацюють так сильно, щоб це слово людям получили, що вони мають бути, і вони мають приєднатися до їхніх пам'яті, як вони були як діти. І коли вони з'єдналися з тим, то вони тоді можуть через серцеву шакру розвиватися, бо наша серцева шакра, то є як телефон, як оцей духовний телефон, ми можемо всі ці відчуття відчувати. Ми через серце відчуваємо, а не через голову. І довшість наших, як би сказати, наше суспільство було побудовано на оцьому інтелектуальному розумі, що якщо ти дуже такий молодець, ти на червоний диплом закінчив, п'ятку і все мав, то ти такий фантастичний, навіть розвинута людина. Але зараз, після війни, ми хочемо так само показати людям, що ви маєте розвивати серця, де ви можете розвивати ваші серця, і у розвиття сердець ми можемо будувати новий світ. Світ, де люди відчувають більше любов, де люди можуть розвиватися в цьому. І це є можливо, і це ми, як ми мусимо до цього ставитися. Я це відчуваю. Дивіться, тут справа в чому? Ми з командою, з моїм колективом дуже ревностно слідкуємо за настроєм, за енергетичною, духовною складовою людини. Тут є такий один вагомий момент, що серед нас людей є люди не зовсім з людськими настройками. Як вони настройки? А у них немає складової частини, то, що ми кажемо, зачерпне сердечну чакру, в них немає милосердя і любові. Немає, вони приходять в цей світ. Але для людей, які орієнтуються на сердечну чакру, але не знають, як цей потенціал витягти із себе, то й зустрітися з собою істинним, те, що дає людині оцю наївність, як казав Ісус, цю наївність зберегти через все життя пронести. Є люди, які, я на 100% буду впевнена, що вони не з земної цивілізації. Вони тут приходять для свого досвіду. Вони проходять цей досвід, і їм іншого треба. Оце, що ми бачимо зараз в соціумі, так? Таке долідне, серйозне розшарування. Я з такими людьми і по-іншому працюю. Це не добре, це не погано, воно так є, це сучасна наша течія, оця така сучасна. Реальність. Але люди, які є духовні, в яких є настройки оці, схема, матриця душі, їм необхідно цей опит, цей досвід проходити. Немає нічого кращого, ніж душевні якості людини, те, що дає відчуття любові, але соціум, стереотипне мислення замітає
снігом цю душу людську. І з часом душа просить, дайте мені мого світла, да? дайте мені той об'єм світла, щоб я заграла новими фарбами. Отак от ми працюємо як провідники, що ми контактуємо людину з тим світом енергії, де можна зустріти будь-якого представника персони релігійної. Так? Це ж для нас, ми люди потребуємо, що цим вийшов на зв'язок Ісус Христос, там Діва Марія, Архангел Михаїл. Це все енергії від єдиного Отця Абсолюта. Ми ж не будемо казати, що це не так. Правда? Ну так, так. Тільки в одному людям... показнику. Так як овочі, наприклад, або фрукти, не може бути той сам, кожен трошки інакший. Я переорієнтую людей. Люди хочуть світла. Але щоб ти прийшов, ти приймач включив, і в очах було так світло, щоб диво це через все життя пронести. Трошки треба попрацювати, щоб знати, в якому напрямку працювати, як рухатися в духовному досвіді. Для цього потрібні провідники, бо ті світи, що людина не бачить. Якщо людина довіряє духовному провіднику, уже 90% результату буде у людини зі знаком плюс. Так? Так. Відносно провідників. Коли я був у цій групі, де ми трьома іншими створили оцей місце у шестому вимірі, оцей храм божественності, то питання ми задавали Архангелу Михаїлу є, чому люди самі це не можуть зробити? Чому вони не можуть лікувати свої серця самі, піти до цих просторів і лікувати? І відповідь була, їм потрібно провідників. Що, наприклад, моя роль не є той майстер-гуру, чи я тільки є такий духовний провідник, який є як смолоскип. Показуємо їм їхню стежку, який туман, наприклад, накрив, і вони не бачать. І це все, що я роблю, показую стежку. А вони самі можуть брати ці кроки і йти тою стежкою до світла. Вони самі це вміють робити, тільки цей туман упав. З моїм смолоскипом вони побачать оці перші кроки. І головне, наприклад, відносно багато відповідей я мав кожним клієнтом, якщо вони приходять відносно депресії, травми чи як, і питають, що мені робити, то завжди приходиться відповідь, вам треба медитувати. Кожен раз, навіть як я сам це не кажу клієнтові, вони кажуть, вам треба медитувати, і радять їм, скільки часу медитувати. У вас так само, де медитація є розповсюджена? Так, ми багато часу орієнтуємо на те, що ці медитації авторські мати на себе на каналі. Ми нікому не довіряємо медитації на наших навчаннях і в нас на каналі. Знаєте чому? Я можу рекомендувати медитацію від людини, яку я дуже добре знаю. У нас працює майстер, який робить відеоряд, майстер, який наповнює вібрації, робить такий супровід музичний, щоб не було ніяких кодувань, наруги над підсвідомістю, розумієте? Тексти через нас проходять в фізичний світ, коли ми ці тексти через себе профільтровуємо правильним посилом, з правильним мислетворенням, з правильною голосовою наповненням вібраційним. Дуже ювелірні настройки, і медитація – це наше улюблене заняття, коли ми займаємося нагальними справами, не робимо якісь індивідуальні замовлення, не працюємо з людьми, не робимо навчання. Ми багато часу дуже приділяємо медитативним практикам. Дуже люблю практики, коли рекомендую людям, будь ласка, медитуйте побільше. Були такі мені випадки, ну я вже буду казати про свій досвід, так? Були випадки, коли в людини дуже погано з сном. Мене погано себе почуває в емоційному стані. Є такі практики, медитація на схід сонця і на захід сонця. Я рекомендую, знайдіть для себе час, вийдіть на природу, спостерігайте цей схід сонця. Так, це ж треба раненько встати та знайти, де воно сходить та заходить. Ні в кожного є така можливість. І тут починається мені претензія. О, то це я поїду на машині, в мене немає часу, я не знаю. Як людина хоче отримати релакс, стілення, наповнення, вона буде йти до своїх результатів без оцих перешкод. Те, що ми з вами і казали, оцю наївність, дитячість, уберіть оці стереотипні
мислення, оці свої вірі і так далі. Треба схід, так подивіться, як це сонце сходить, це шоу безкоштовне. Ну, так? А скільки вібрацій? А як сонце сідає, я скільки людям кажу, як сідає сонце за горизонт, я відновлюю свої сили, весь негатив прожити за цю добу і відправляю сонцем за горизонт. Хіба багато надо? Правильно, правильно. Це, щоб пережити за цілий день тяжкий. Ми ж багато всі працюємо, немає таких, що всі лінуються. Багато працюємо, стресуємо і так далі. І ти спостерігаєш, як сонце йде на захід, вдихаєш, видихаєш, і весь негатив, всі щільні ці енергії, ти віддаєш сонцю, потім зустрічаєш сонце і наповнюєшся енергіями. Це ж прості речі. Я хочу сказати, що на моєму каналі я даю такі безплатні медитації, це медитації до духовних царств, і часом вони не зроблені із найкращим аудіозаписом, часом вони не зроблені із найкращим звукозаписувачем. Але головне, щоб людина до цього підходила із відкритим серцем, із намірами на розвиття, і щоб вона просто відчула, що вони, що стається до їхнього тіла, які задумки вони приходять, і щоб ви не замислювалися в тих задумок, але дозволяли, щоб ті думки заходили до себе. Так, воно дуже добре, що ви зосередитеся на хороший продукт, бо хороший продукт то завжди піднімається. Але мої наміри було, що коли човен падає під водою, наприклад, топиться, то навіть маленький такий, що я кинув медитації, комусь поможе. Так, ви можете чекати на хороший, що рятуває вас, але принаймні, як людина до цього підходить із серцем, із відкриттям, то дозволить, що вони щось мали. І на тому базі це може розвинути їх. А це тоді, що вони попрактикували, попробували, тоді дозволить вони взяти другий ще крок до розширення і розуміння їхнього місії, як би сказати, в цій. Я хочу завершити на останнє. Перепрошую, Оксана. Дивіться, Тарас, ми вирішимо, воно потрібно для відео, не потрібно, але те, що ми кажемо про якість медитації і так далі. Музика, звук і так далі, це антураж, це інструмент. Ну так, так. А те, що ти наповнюєш медитацію, сенс, духовний сенс, людина повинна медитувати на сенс того, що інша людина передає. Ми можемо це передати, активізувати цю енергію і видати людині. І людина чує правильний посил від іншої людини, так? Mm-hmm. І на цей сенс мурахи по шкірі, коли йдуть, а музика і відео і так далі, це вже, знаєте, як гарна, як кажуть, упаковка, так? Так, упаковка. Так, нам потрібен сенс. Чому? Тому що Тарас, Оксана, ще моя Оксана, Сергій, наша команда, ваша команда. На що ми настроєні в першу чергу? На душевні, духовні якості людини. Як людина то має, то вона своє почує. А медитації, вони потрібні. І люди, які їх роблять, я маю до них велику повагу, бо вони щось роблять. Вони не сидять і не критикують, як ті тролі бігають і кажуть, я вас погано чую, ви тут неправильно сказали. А що ви мали на увазі? Ми мали на увазі духовні, душевні якості людини, так? Так. Ну так. Ми можемо це показувати на канал чи не показувати на канал. Це від вас залежить. Я таке відчуття хочу вас просто, я не знаю, чи ви працювали ще, зайшли до цього храму божественності, такий зробити міні-прогульку, якщо ви готові на таке, чи маєте час. Я зараз з радістю, але я мала 5 сеансів поспіль. Я дуже стомлена. Ну, добре. Мені дуже цікаво, і я вам скажу, дивіться як. Позавчора, мабуть, я коли прогулювалася простором, я вашу локацію бачила, я бачила, як працюєте там. Це світова сфера, це сфера, для мене це сфера світова. Я розумію спосіб вашої роботи, дивіться, людина так живе, що хоче фізичної доказової бази. І людям, які не можуть сприймати енергію, як вона є, їм треба оформити той предмет, як вона хоче бачити і відчувати.
то вашу локацію я вже бачила, як ви працюєте. Немає в мене ніяких претензій, все добре бачила, добре відчувала. Але я розумію, що щоб не вмовляти клієнта, да, що ти підеш, там щось побачиш, а розкажи, ви даєте йому координати. І це нормально, це добре. Ми деяких людей теж так тягуємо за шкіру, так? Бо деякі люди повністю в них немає ні уявлення, ні що робити. Очі закрило, заплющило. Мені тут темно, мені тут темно. Бачу зірочку, давай на зірочку. І починається оце. То у вас філософський сразу підхід, сразу і в кімнату, так? Так. Ну так. Я ж це розумію. Я всіляко було, я знаю все про це. Воно легше, коли... Легше. Легше для людей, легше для все. Але, наприклад, так само... Куди вести і як вести. І, наприклад, якщо я дуже стараюся не водити, а дозволяти, щоб оцей духовний провідник у цьому храму людей. Так? І, наприклад, там є деяких міст. Ми вже знайшли понад 70 кімнат. Ми кажемо, це кімнати або зали, але це може... Я розумію, це енергетична точка, локація. Так, це може бути сфери і все таке подібне. І це, що вони відчувають. Це, що ти робиш, наприклад, де ти подорожуєш із клієнтом, це є такі навички, які багато регресологів не роблять, і багато гіпнотерапевтів не роблять. Так. Але я вчу людей, щоб вони, отак, що мої студенти, щоб вони були там у місці і бачили, але щоб вони не водили людей, а щоб вони були, розказували більше, розширювали, що людина бачить. Так, то... так, ну щоб не блукали, я так розумію, так? Не, щоб блукали, не блукали, так. Вище, не та мірність і так далі. То я розумію. Перевіряти, хто до тебе підходить кожний раз. Так. Чи вони мають сутність, чи вони мають намір. Це вже, мабуть, це професійна буде, да, розмова така, не знаю, включимо мої відео чи ні. А в мене були неодноразово такі випадки, що людина заходить, або людина трішки любить нафантазувати щось там, добавити від себе, так, по життю дивлюся. Ми йдемо в хроніки або в інформаційне поле, так, і ти стараєшся, щоб та людина вийшла на високу мірність. Ну, я ці мірності, я для себе бачу трошки інакше, там, прослойки і так далі, це трошки для мене інакше. Чим вище мірність, тим менше я фізично маю ідентифікацію. То на цю ідентифікацію внутрішню я орієнтуюсь, і людина йде зі мною. Так от, дивлюся, у мене такий парубок, десь зайшов в якусь печеру, і все, він вже видихся, він не хоче, він лінується. А я трошки зі своїм гіпнологом теж, ну, ми ж навчаємо людей. Бачу, лінується, не хоче йти далі. Все, вже видихся, так? І каже мені, я бачу енергію. Яку енергію ти бачиш? Вона світла. Кажу, добре, давай додаємо вібрації і дивимося, що це енергія. І по закону свободи, волі, вибори, то вибори душі, має ця енергія прояви своє істинне наповнення. Вийшла дуже недобра енергія, та що під'їдає, да? Угу. І присаджується там на різні енергоцентри. Що це за показник? Дуже чітко треба уловити той момент, чим мисли людина, які в неї оці цеглинки внутрішні. Угу. І на що вона здатна ще в тому вимірі. Угу. Бо сама велика проблема людей, що вони дуже бояться втратити самоідентифікацію. І за цим ми теж слідкуємо. Угу. Саме страшне для людини – ти ніхто, нічого, ти енергія. Оце саме страшне для великих людей. Угу. Що це кільце Оксана чи Тарас лежить десь там, контактує, а людини то немає енергоцентру себе. Угу. В світі енергії. І як людині з цим жити? Дуже тяжко вони йдуть на ці іспити, але ми за цим теж, теж приглядаємо і дивимося і настроюємо людей. І в цей момент, коли людина розслабляється, має релакс в енергетичному стані, людина йде на вищі щаблі, на вищі мірності і отримує той духовний досвід, до якого йдуть десятками років. За один транс, за одну сесію, ну, можуть пережити те, що все життя не переживуть. Ну так, і так. І це дуже добре, що ви це робите. Я свою практику, наприклад, коли почав працювати із оцей храм божественності, вони нам показали, наприклад, як працювати з ними, дали такі, знаєш, вказівки, як з ними працювати. Так. І
Першу книжку, що я прочитав в цій галузі, я можу вам вислати. Я вам вислав, і це дуже хороші книжки, де ви можете розповсюдити з вашими студентами. Одна книжка є, декілька є, «Мистецтво метафізичного спілкування», Гауард Бейрі написав, ми переклали. Друга книжка була така «Транскаларні лікування», Гауард Бейрі, де він, наприклад, показує, як цим займатися, як займатися лікування на енергетичному рівні, то я прошу, щоб мої студенти це робили. А Грег Мекхю, один гіпнотерапіст, він написав книжку, називається «Нова регресійна терапія». І в цій терапії вживає провідник, як серце Іллі, чи якийсь духовний архангел, чи що, що проводить людину на якусь подорож. Так? І у мене в цьому храму було цікаво, що є головний провідник, який проводить до всіх цих зал, а в кожному залі є провідник. То кожний зал має провідник специфічно до того залу. То якщо ви заходите до залу, ми маємо то Hall of Records, називається як Акаша, то там є провідник, який показує. Заходимо до іншого залу, бібліотеки, є провідник, так само сказали відносно милосердність. Наш найвищий зал вищих вібрацій називається зал милосердність. І в цьому залі це, де дипломи видаються і все. Я хочу для тебе, як вчитель, сказати, що це дуже цікаво. Як я організую такий курс, наприклад, з духовної регресії, то ми що робимо? Перше все, перед тим, що я вчу всіх, я кажу, давайте всі підемо. Давайте всі разом підемо до храму божественності, і щоб ви відчули, і щоб ви почули, що воно таке є. І то вони збираються, ідуть. І там вони йдуть, є один зал, де їх запрошують і там їх зустрічають, так? То курс починається, де якийсь головний провідник приходить і зустрічає їх, і тоді на кінець курсу головний провідник, оцей духовний, дає їм дипломи. І я це навіть не повірив, що це навіть і можливо. Я думав, ми підемо ми вже закінчили курс, підемо отримати дипломи, отримати останнє як група, так? То ми мали так, у першому курсі прийшла Куан Єн, оця богиня співчуття Куан Єн, і вона завершила курс із такою промовою від себе. Другий курс ми мали Ісус. Прийшов Ісус і завершив із промовою від себе відносно курсу. А я зробив для українців, і прийшла богиня Калі. І вона зробила такий, як би сказати, такий смолоскиповий запрошення. Бо в мене було дуже багато жінок. І було таке відчуття, що жінки мали стати сильними і розвинутими у їхніх духовних практик. І Калі прийшла. І для українців Калі була дуже, вони це не зрозуміли. Незнайома. Це досить потужна енергетична наповнення, досить потужна. Так. І кожному дається таке навантаження. Але ще трохи треба знати, за що казати, та енергія не дуже добра, коли люди тривають оці лівий і правий полушарок мозку і сприймають інформацію так, як вона є, а не наповнюють цю інформацію якимись своїми емоційними, да, плановими. Щоб піти працювати, треба бути як діти, те, що ми починали. Ну так. Милосердя і наївність дитяча. Так, але це цікаво, наприклад, відносно навіть як ви ведете курс, так? Оцей храм, оце місце, це не є тільки особисте моє, що є доступ, це для всіх. Я розумію. Можуть вживати і вживати, практикувати, розуміється. І я розпосуджу всі інформації, то якщо вам цікаво і все, хочете щось провести, чи навіть і в вашім курсі, зробити, якщо ви маєте студентів. Ну, то можна ми об'єднаємося з часом, зробимо колаборацію, курс ви, курс я, але трошки треба, щоб ті орченята повиздихали в нас на лівому березі, щоб в мене був хороший зв'язок. І тоді ми будемо мати дуже потужну право. Я навіть з тої частини вам теорії і практики не можу зараз сказати того, що ми вже бачили. Ну, як і ви, як і ми, давані адекватні люди, які практикують, мають великий досвід. У вас свій досвід, нас свій, і десь ми, може, на якомусь нейтральному просторі будемо займатися тим, що хто захоче рівну якісну працю, то ми об'єднаємо свої зусилля і зробимо щось адекватне, нормальне, людське, наповнене нормальними, хорошими такими енергіями, земними, небесними,
Так? Зробимо баланс. Так, це Все цікаво. попереду. Все попереду. Я відчуваю, я трохи виснажую. І дякую за весь час, Оксана. Ми побачимо, Ну, я старалась. нашому, Дякую. знаєш, воно не було таке, якби, ексклюзивне відносно пророцтва. Мені цікаво відносно цього, що всі ці речі, що я ставлю, так, і в моєму маленькому каналі, найбільше відео люди любили, було про ядерну бомбу в Москві. Вони аж 30 А тисяч. ви хочете це від мене почути? Ні, я це не хочу почути від. Хочете Не головне, так. Я про пророцтво навіть до цього ставлюся як не головне. Для мене головне є духовні практики. Я вам скажу так, мені пророцтво, я багато інформації знаю, я носій тієї інформації, що на загал я не видам. Як би це на мій авторитет зараз не впливало. Але тим, хто нас бачить в Україні і в цьому світі, я вам скажу таку річ важливу для мене і для всіх українців. Україна є сіль землі, енергетичний центр. Ви це зможете побачити тільки з плином часу. А єдина енергія, того, що люди звикли називати Богом, вибрав Україну для трансформації всієї земної реальності. Те, що нас лякають і розказують, це одне. А те, що ми будемо бачити трансформацію через нас і людство в цілому, ми це побачимо. Не треба себе лякати і настроювати на негатив. Негатив ми і так переживаємо всі. Ви на своєму рівні, ми на своєму більш концентровано. Але Україна це сіль землі. Я за ці слова відповідальна. Я знаю, що це таке. Бо в мене просто не просто, я бачу, як складаються деякі події. Це буде складно, це буде десь дуже тяжко, але ми йдемо шляхом трансформації. Для мене цього доста. Я не люблю наповнювати ворога енергією. Я ніколи про них не багато не розказую, бо вся повернена увага до них наповнює їх енергію. Я не хочу зараз казати, що ми до них відчуваємо, але для нас повинна перестати діяти оце колективне. Ой, вони такі, вони сякі. Ми знаємо, наскільки ворог поганий, неадекватний і не в собі. Але не треба настроювати себе на їх лад і передавати свою життєву енергію такими великими обсягами. Україна вибрана єдина, це я знаю. І ми побачимо ще нормальні, хороші часи і будемо всіх чекати в гості. Це найважливіше. То найважливіше. Я це додам до каналу, добре? Щоб люди почули це. Ну добре, обнімаю вас.